8:30 в ефірі новини. У студії працює ведуча Ірина Аріон. Вітаю вас. Військова школа «Мілітарія» запрацює в Кам'янці-Подільському 28 вересня в рамках військово-історичного дводенного фестивалю. Відбуватимуться всі події біля фортеці, каже Олександр Заремба, директор Кам'янець-Подільського державного історичного музею-заповідника. Чому саме школа? Це захід, який ми позиціонуємо як захід, на якому всі бажаючі учасники і глядачі можуть знайти щось для себе нове, щось навчитися, щось побачити, щось нове взнати. Тому, власне, школа і тому такий формат заходу. В п'ятницю 29 вересня о 16 годині тут біля Замкового моста буде відтворена битва не якась конкретна, не конкретні бойові дії, а, власне, спроба відтворити, як виглядали бойові сутички між військами на цьому терені в першій половині 17 століття. Перед відтворенням битви 17 століття, каже Олександр Заремба, відбудуться показові виступи українських реконструкторів і їхніх колег з Білорусі, Польщі та Чехії. У п'ятницю ввечері виступатиме гурт «Хорей», який виконує музику тих часів. Крім цього, планується і смачна частина фестивалю, підготувати яку допомогли організаторам колеги з Польського інституту у Києві. Частина програми – це гастрономічна. В цьому році у нас з'явилася можливість зробити відтворення учти, тобто пиру, теж таким, який він був описаний в 1630-х роках. І субота в замку, другій половині дня, можна буде побачити майстер-класи наших шеф-кухарів, які будуть готувати страви того часу, і десь ближче до вечора спробувати їх скуштувати. До чемпіонату України з бойового мистецтва панкратіону готується 13-річна хмельничанка Аміна Гончар. Змагання заплановані на грудень в Одесі, розповів тренер Аміни Дмитро Павлюк. Тиждень тому спортсменка виграла чемпіонат світу з панкратіону в розділі «Гі» і «Ноу-гі» в боротьбі в кімоно і без нього. Більше розповість Ярослава Антошевська. У Аміни Гончар ранкове тренування на вулиці. Дівчина бігає, підтягується на перекладині і стрибає. Чергування занять на свіжому повітрі і в залі, каже тренер Аміни Дмитро Павлюк, ефективний спосіб підготовки спортсмена. На мою думку, завжди має бути йти за заняття в такому рваному ритмі, в рваному режимі. Це має бути і заняття в залі, там більше йде робота там, технічна, партер. Заняття на вулиці – це може бути, скажімо, більш кардіонавантаження, це кроси, це стрибочки різні, це рваний темп, там, скажімо, там кросі, плюс віджимання, плюс стрибочки. Для спортсмена, для роботи в боротьбі в паті – це дуже якби, такий гарний навантаження. Він тут так само, як і боротьба, йде рваний ритм. Аміна Гончар каже, їй подобаються вправи на швидкість. Найбільше я люблю бігати, тому що розроблюється дихальна система. Для спортсмена це важливо, коли в тебе проходить багато сутичок підряд і ти не встигаєш відновлювати дихання. Бойовими мистецтвами 13-річна Аміна почала займатися 4 роки тому з ініціативи батька. Все почалось з того, що тато ходив в сусідній зал і вирішив, щоб я не сиділа вдома, віддати мене на боротьбу. Подобається тим, що боротьба так само, як і гімнастика, провіряє людину на стійкість, на міцність. Вона робить характер більш стійким до стресових ситуацій, до якихось незрозумілих ситуацій. За 4 роки занять бойовими мистецтвами Аміна Гончар виступала на 4 міжнародних стартах – одному чемпіонаті Європи і 3 чемпіонатах світу. Останній з них відбувся тиждень тому в Казахстані. Там хмельничанка виграла 2 золота в розділах «Гі» і «Ноу-гі» – боротьби в кімоно і без нього. Змагання були досить для неї важкі. По-перше, це перша наїзда на вид спорту панкратіон, на греплінг, на такий великий старт. В неї було по 3 сутички. І всі вона перегравала досрочно больовими прийомами і задушливими. Найближчі змагання з панкратіону в Аміни Гончар заплановані на грудень. Це буде чемпіонат України в Одесі. Розслаблятися не можна, тому що мої суперники теж ростуть в техніці. Треба розвиватися, але без фанатизму на тренуваннях, без крові, без сліз приходити додому. У нас зараз є перша номер збірної України з панкратіону, і тепер їй не можна впасти на Україні навіть на друге місце. Вона вже має тримати свій імідж і свою форму, щоб тільки брати перші місця, щоб бути далі в списку збірної України. Ярослава Антошевська, Володимир Паламар, новини Поділля Центр. Наразі це було останнє повідомлення. Більше розповімо о 13:30.